Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Любите кататися на велосипеді? Будьте обережними, залишаючи свого двоколісного друга поблизу магазину чи у під'їзді. За цей рік на Рівненщині вкрали понад 700 велосипедів. Велосипед у Андрія поцупили ще кілька місяців тому. Тоді чоловік звернувся до правоохоронців. Та справа ніяк не зрушувала з мертвої точки. Не допомогло навіть відео, де видно злодіїв, розповідає чоловік. От, от він. От он. 13:31, там 20, так? Да? От вона. От вони стоять, от вони розмовляють, от вони общаються. Їх двоє. Це вони пішли, їх хтось відкрив, ми так вважаємо, і вони зайшли в під'їзд. 20 хвилин пройшло. Ось ми бачимо, пішов він, ось ми бачимо, вона поїхала на велосипеді. Міліція нам сказала, що в такому мегаполісі, як Рівне, знайти людей неможливо, але 5 слідчих цим займалися. Міліціянти не надто поспішали шукати велосипед, каже Андрій, тому він сам взявся це робити. Врешті злочинців таки вдалося відшукати, а от повернути двоколісного друга уже не вийшло, розповідає чоловік. Але я зробив фото з цих відео і виложив в мережу Фейсбук. В той же вечір я отримав масу листів, повідомлень, коментарів, і де мені зазначали адресу цих людей, де вони живуть, прізвище цих людей. Вона сказала, що його в неї вкрали також. Вона на всі запитання мовчала або плакала. Згадує крадіжку свого велосипеду і рівнянка Юлія. Його поцупили біля ось цього продуктового магазину. Підійшла, подивилась назад, велосипед стоїть, зробила замовлення, забрала продукти, там. Повертаюся, велосипеду немає. І ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув. Юлія також розмістила оголошення в соцмережах. Та замість людей, які б могли їй допомогти, почала отримувати дзвінки від телефонних шахраїв. Я попросила номер рами. Та шахраї одразу починають мулятись і казати: «Добре, ми подумаємо». І от вони кладуть трубку і більше не дзвонять. У міліції визнають, подібних злочинів дійсно багато, та от спіймати всіх зловмисників чи бодай повернути поцуплені велосипеди не так просто. Найчастіше їх вчиняють у Рівному – 69, та у Рівненському районі – 47. Правоохоронці встановили 14 осіб, які скоїли 93 крадіжки. Найчастіше крадіжки велосипедів скоюють раніше судимі особи, неповнолітні, а також особи, які на момент скоєння злочину перебували у стані алкогольного сп'яніння. Кримінальний кодекс передбачає відповідальність за крадіжки у вигляді штрафу 850 гривень до 6 років позбавлення волі. Аби не шукати свого двоколісного друга, треба бути вкрай обережним, розповідають велоактивісти. Проте додають, 100% гарантії на збереження велосипеду від зловмисників немає. Це так званий улок, це стальна дужка, надійний замок. Головне пристібнути раму до хорошої основи. Ну, за можливості так само, щоб оцей центрик підняв, зняв колесо. Тому я пристібаю зразу раму і колесо. Звани нас дуже люблять прищібувати велосипед тросом. Трос – це не замок. Трос – це навіть запрошення крадія «вкради мій велосипед». Тому що трос за одну секунду перекушується будь-якими кишеньковими плоскогубцями. Кращий варіант – це є ланцюг. Народний контроль буде слідкувати за тим, чи знайдуть правоохоронці вкрадені у Юлія та Андрія велосипеди, і застерігає рівнян бути уважними та обережними. Михайло Пристяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.